діточками гратися. То ми в них... Відобрали в дитини літачок. Так. Це все наш придатний русський оборонпром. А такого хірдяли моторчику. Даже понял, что латочка и гудзик. Латочка и гудзик в комплекте. Отключение электропитания борта. Качкай, да, давай. Там Ванька за лямки дернет. А, вот это, да, точно. О. Вау, какие заборки. Яй. Тихо, дивіться, дві такі, тут двигатель включається автоматически. Русский то корабль. Да, пойди нахер. Так. А чуєш, піксель, блин, такий старый. А диви, а у піксель-то наш замалювали, бляха. Він то цей, американський. Байрактар. Бетонка, гражданка, цей, міський. Так. Так, сьогодні вчора був у нас БТР разом з екіпажем, який відправився на концерт до Кобзона. Вот вона. І що, скоро будемо відправляти? 382-й. Холєра, блядь, то до тітка в мене їх є. В мінусі, да? Так. А в нас в плюсі. У нас в плюсі, а в них в мінусі. Спеціаліста якогось. Дивий, який у мене. Чуєш? А той пульт, що в мене є, це...